вже копають. Ось там, там техніка вже засіває. Напевно, останній виїзд на Динарі. Будемо переходити в ліса або шукати поля, де не засіяно, або де скошено. Будуть цікаві знахідки. Обов'язково побачите. Що ж, друзі, радий вас вітати на своєму каналі. Залишайтеся зі мною, підписуємося, ставимо лайкосики і дивимося. Друзі, не хотів сьогодні знімати, але хороша знахідка. Ось там ззаді мене мій прибор стоїть, десь метрів 20 звідси, 18 орієнтовно. Підійшов до Петі, бо не маю обриску, на Асці дуже цікаво било, било по максимум, на вигляд монетоз. Можливо, це срібний, зараз вам покажу, він ще частина в грудочці, що ви не казали, що я його підкину. Друзі, ось бачите грудочка? Ось, монотоз. Ось, друзі, Петя зараз розпечатає, розпечатає Петя спочатку другу сторону. Друзі, бачите, 10 філерів. А ми думали, що срібло. Зараз подивимося, а може срібно? Ось розпочатку. Це не срібло. Це не срібло. Це я знаю, що не так вмирають. 10 філерів. Ось, друзі, 10 філерів. Вбиті повністю. Ну, до колекції піде, це цинк, тому так сигналило. Ось в такій ямці був хороший сигнал, я його викопав. Ось, бачите, щось грубе. Можливо, це пломба. Зараз дістану. Подивимося. Друзі, це важке щось дуже. Так, і це похоже на пломбу. Ось бачите, навіть літери є. С-І. Не знаю, що це може бути. Пізніше помию. Покажу вам, тому що Петя вже далеко. Петя вже вон там он. Аж там за пагорбом рухається до машин. Наші машини там стоять. Ну і це, напевне, пломба. Скоріш за все, я так думаю. Помию, покажу вам, друзі, обов'язково. Друзі, до машини ще є що йти, Петя йде помалесенько ось там. А мене поле не хоче відпускати, знову сигнал хороший дає. Ось такі неглибокі ямці, десь під поверхні. Ось цьому комочку. Бачите, красується. Зараз будемо розпечатувати. І це, здається, гудзичок. Та, гудзик вбитий. Ну як вбитий? На жаль. Тут зображення якісь є, бачите? Ну, зараз. Ось. Друзі, дойду до машини. Вам покажу, помию. І покажу. Друзі, по моїх находках ви бачили, я показував. Потім інших камрадів покажу находки. Ось Петя підійшов вже. Каже, все, на сьогодні відкопався, достатньо. Ну що ж, готуємо, ось таке, дивіться, зараз покажу. Ось починаємо готувати м'ясо, будемо вечеряти. Після для того, як повечеряємо, покажу вам знахідки інших камрадів. Не переключайтеся, дивіться далі. Друзі, ось я закінчив вечеряти, закінчився коп, зараз покажу по знахідках. Друзі, по знахідках сьогодні... Ось так в мене бомбочка, ось така торгова, два гелера, 10 філерів, вбитий шайбочка і гудзичок вбитий. Петі сьогодні ось такі знахідки, дві радянські монети, ось такий значок. Сфокусується. Така проколочка, такий гордичок. То в паші було в Петі.
два ключі, хай така монета особлива, шайбочка, як ми називаємо. А Андрюха свої монети зажав. У Андрюхи ось такі знахідки. Один Геллер, 1885 рік. Ще один Геллер, теж 1885 рік. Ось така шайбочка. І такий алюмінієвий гудзичок.